У понеділок, 18 жовтня, у зв'язку зі здійсненням технічних робіт частина Луцька залишиться без світла. Про це повідомили у міськраді. Так із 9 до 17 години буде вимкнена електроенергія на вулицях Стефанника, Старицького, Провулок Старицького, вулиця Застав'я, вулиця Семиренка та вулиця Ковальська. Із 13.30 до 17.00 світла не буде на вулиці Роксолани, вулиці Мисливській і вулиці Теремнівській.